Вже близько року тривають скандали довкола незаконно збудованого будинку по вулиці Старий Бульвар. Земельна ділянка знаходиться у рекреаційній зоні, але це не завадило колишньому міському голові Володимиру Дебою дозволити фірмі «Інтегралбуд» побудувати на ділянці житловий будинок. Будівництво завершилося, квартири купили житомиряни, але суд визнав будівництво незаконним. І будинку не змогли присвоїти адресу. Дом построєн, квартири продані. І більше 80 людей фактично купили квартири в цьому домі. Сейчас не дать им, не присвоить адрес этому дому, это значит оставить людей зимой без отопления, без освещения. Те ремонты, которые сделаны в этих квартирах, придут в негодность. Влада вирішила опрацювати питання взимку, коли без опалення мешкати у своїх квартирах було неможливо. Члени виконавчого комітету з рішенням не борилися і підняттям 12 рук до гори будинок офіційно отримав адресу. Ми всі раді, ми щасливі, що на кінець-то ми зможемо вселитися в свої квартири. Дякую. Скоро можна буде це зробити. І що вам для цього кінцево потрібно зробити? Нам потрібно тільки включити газ. Включити газ. Все інше вже у нас вода і світло у нас підключене. Все. І доробити свої ремонти. І Новий рік ми будемо зустрічати в своїх квартирах. Відверто проти надання адреси була член виконкому Наталія Волинець. Жінка боїться, що легалізація незаконного будівництва спонукатиме забудовника продовжувати свавілля. Це сьогодні це рішення є. Ми не знаємо, що буде через місяць. Так само було цільове використання цієї площі, було під гастрольний театр. Що ми бачимо? 4 гектара землі пішло, рахуйте, в приватну власність. Цю проблему влада також нібито виконала, але активісти не довіряють міському голові. Нами було предложено рішення, яке робить невозможним прийняття яким-либо чиновникам, або мною, або головним архітектором, або любим другим чиновникам, прийняти єдинолічне рішення і дати право застройки компанії в парку. Відтепер на будинку буде висіти табличка з написом «Старий бульвар, 14». Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.